ми бажаємо, щоб ви гарно навчались. Гарно дуже навчалися. Все на відмін. Прошу вас, прийміть. Це дівочки. Дівочки в нас. Так, да, дівочка. Дівочка отримує, так? Дівчатка. А потім ми туди хлопчики приймемо. Так. І вон сюди. Є. Ну і саме думаю, для вдалого старту нового навчального року канцелярію та шкільне приладдя отримали маленькі хмельничани. Від управління соціального захисту допомогу отримали школярі з багатодітних та малозабезпечених сімей. Сергій з дружиною виховують 6 діток. За таку підтримку дякує, адже підготовка до школи забирає чимало сил та фінансів. Зараз канцелярка вона не дешева і, власне, якщо приблизно 2,5-3 тисячі гривень на одну дитину йде, і це тільки підготуватися до осіннього, а далі буде ще більше. Батьки сподіваються, що навчальний рік розпочнеться традиційно, і шкільний інвентар дітки використовуватимуть за призначенням.